Ми так само в Україні в Кривому Розі в культурно-громадському центрі Shelter Plus на проєкті «Музика без кордонів». This is Ukraine speaking. We're in Kryvyi Rog Cultural Community Center Shelter Plus on the project «Music Across Borders». Музиканти з усієї України займаються і створюють музику прямо зараз. Musicians all over Ukraine are creating music right here, right now. Зараз послухаємо музикантів, які займаються під керівництвом Єфіма Чупахіна і щойно приєднавшогося з Лондона Олівера Ключівського. We'll give you a chance to listen to musicians who are led by Ефіма Чупахін and Олівер Ключівський, who came to us from London just today. Це був Гоша Шевцов. А це Рома Морозов. Слідкуйте.